Олег Ляшко, Радикальна партія. На цьому тижні українці із жахом дізналися текст меморандуму нового з Міжнародним валютним фондом. В обмін на отримання мільярду доларів кредиту влада на себе взяла антиукраїнські, драконівські зобов'язання, зокрема, підвищення пенсійного віку і продаж земель. Нам агітують про те, що треба продавати землю, бо прийде ефективний власник і інвестор в Україну. Брехня! Коли сьогодні влада запустить ринок земель, українці перестануть бути господарями на своїй землі, українські селяни, наші діти, онуки і правнуки ходитимуть батраками на своїй рідній землі. Тому що прийдуть латифундисти, прийдуть корпорації, які саджатимуть технічні культури, і їм до лампочки і соціальна сфера, і тваринництво, і усі інші галузі, їм головне заробити швидкі гроші. Тому ми вимагаємо руки геть від української землі. Команда Радикальної партії не тільки словом, а й ділом захищає інтереси українців, інтереси українських селян. Два тижні тому ми зареєстрували в парламенті зміни до Конституції України статті 41, де пропонуємо передбачити, що основою аграрного устрою України є фермерське господарство. Для того, щоб український фермер, український селянин був власником нашої української землі. 175 народних депутатів України підписалися під змінами до Конституції, щоб українські фермери були господарями на своїй землі. На превеликий жаль, незважаючи на мої звертання до шановних колег із фракції «Батьківщина», Юлія Тимошенко і фракція «Батьківщина» відмовились підписатися під змінами до Конституції, щоб український фермер був господарем на землі. Мене це здивувало, тому що на словах моя шановна колега Юлія Тимошенко весь час розказує про підтримку фермерів. Але як ми вчергове переконуємося, Тимошенко і брехня – це рідні сестри-близнючки. Тому що сьогодні, розказуючи про підтримку фермерів, будучи при владі, будучи прем'єр-міністром, Юлія Тимошенко 28 лютого 2008 року зареєструвала законопроект 2143 про ринок земель. Читаємо статтю 3 цього законопроекту. Суб'єктами ринку земель є іноземні громадяни та особи без громадянства, іноземні юридичні особи та іноземні держави. Будучи прем'єр-міністром, через 2 місяці після призначення Тимошенко внесла до Верховної Ради законопроект про ринок земель, щоб іноземці скуповували нашу землю, щоб українські селяни ходили батраками. Сьогодні відмовилась підписатись під змінами до Конституції, щоб фермер був господарем на своїй землі, а на словах розказує, що підтримує українців. Бреше, як завжди. Треба припинити цю брехню. Будь ласка, наступний народний депутат Мартовицький.